заборонено. Верховна Рада підтримала законопроєкт про заборону продажу ліків дітям молодше 14 років. Продаж буде здійснюватися за наявності документа. Таким чином хочуть запобігти суїциду за допомогою ліків серед дітей. У разі недотримання на порушників чекає штраф у понад 20 тисяч гривень. Чи підтримують таке рішення дніпряни? Зараз дізнаємося. Дело в том, что дети сейчас могут вред нанести любым химическим веществом, не обязательно лекарством, краски, там, я не знаю, ну, любой бытовой химии. То есть, ну, пошел в АТБ, порошок купил. То есть, это как бы... Тут надо повышать общий уровень просто культуры. Родители должны покупать. Потому что, понимаете, аптеки – это же коммерческие предприятия. Они не заботятся о безопасности. В зависимости от того, які ліки. Є ж такі, які дійсно, ну, впливають на, ну, на состояние, как сказать, на стан здоров'я, да. А є якісь там, допустим, бабушки валерьянку купити, то чого б і ні. Может быть, в этом есть какой-то смысл? Потому что современные дети, они уже очень много всего знают. И мне кажется, если что-то нужно, то родители подскажут им, и чтобы не делали того, чего не нужно делать. Позитивно. Чому? Ну, чому? Ліки бувають різні. Бувають такі, що дітям не треба їх мати. Ну, це таке вже питання. Як зроблять, так і зроблять. У нас, знаєте, можна купити, якщо і заборонено. Смотря які. Будь-які. От взагалі будь-які? Нічого не можна. Навіть не знаємо. Ну, мабуть, все ж таки... Так, мабуть, позитивно, тому що будь-які ліки – це все ж таки певний шкідливий вплив для здоров'я. Ну, ось, і ризик для дітей. І ризик, так. Да. І побічні якісь реакції, дії завжди є. Ну, наверное, окей. Ну, для всього потрібно розрішення родителей, поки ребенок не повзрослел до 16, там не получил перші документи і не сформировал своє сознание, то зачем ему лекарство? То есть идет с родителями к доктору или просто к доктору, получает рецепты дальше к аптекарю за лекарство. Для детей должны отвечать родители. Пусть родители покупают лекарства. Я захворіла, і я не можу піти в аптеку і когось попросити. Я онучку можу попросити, вона піде і візьме по рецепту мені ці ліки. А якщо їй не дадуть, тоді хто мені ці ліки купить? Вже позитивно. А чому? Мала дитина ще не має свідомості, що за ліки, для яких цілі ці ліки, тому це має сенс. Я как би за, щоб маленьким дітям не продавати. Ну, до 14 років, це я вважаю. Несозрівші діти, как би, ну,